Роботу пілотного проєкту показали журналістам у міському управлінні ОВС. Така відеоелектронна система дозволяє не просто слідкувати за дотриманням порядку у місті, а й дає змогу правоохоронцям у разі необхідності миттєво реагувати на скоєний злочин. Відео з камер поступає до спеціального центру у режимі реального часу. Крім того, камери забезпечують цілодобовий безперервний запис. Ключовим об'єктом защити є непосередньо кожен громадянин, живучий на території нашого міста. Не территория, даже не инфраструктура, а бесспорная инфраструктура, конечно, очень важна. За словами Юрія Гранатурова, до кінця місяця буде повністю завершено установку камер відеоспостереження в найбільш людних місцях міста. А це 48 камер. Міському бюджету реалізація першого етапу програми обійшлася в 1 061 000 гривень. Відеокамери забезпечують панорамну зйомку, мають потужний зум і кут огляду 180 градусів. Програма не будет ограничиваться только органами внутренних дел, она долгосрочная и поэтому направлена на большую емкость ее развития в дальнейшем до полностью вливания в создание общей программы электронного самоуправления городом Николаевым. Луиза Ерьомина, Руслан Чернялис, МСН.